На годиннику 13.30 час дізнатися останні події Вінниччини. Майбутніх військовослужбовців збирають до навчальних центрів. Про це повідомляє Вінницький обласний військовий комісаріат. Збірний пункт Вінницької області, що в Козятині, розпочав роботу 9 жовтня. Туди на строкову військову службу вже прибули призовники. Хлопці проходять перший інструктаж, медогляд, отримують настанови. Сьогодні призовників направлять до навчальних центрів Збройних сил України, де вони пройдуть курс початкової підготовки. Від удару струмом на залізниці загинув солдат. Сталося це у Козятині. Як повідомляють у військовій прокуратурі Центрального регіону, 26-річний хлопець служив водієм в одній з частин Івано-Франківської області. Військовий ешелон, у складі якого перебував солдат, зупинився на залізничній станції Козятина. Під час перевірки кріплення автомобільної техніки на платформах хлопця вдарило струмом напругою 27 тисяч вольт, який проходить по кабельній лінії. Врятувати його не вдалося, він загинув на місці. Стали відомі імена переможців художнього конкурсу «Малюємо старовинну Вінницю». Участь у ньому взяли учні мистецьких шкіл. Творчі роботи учасників оцінювали професійні художники та працівники департаменту культури. З юними живописцями спілкувалася Вікторія Гетьман. 9-річний Назар Шемко – учасник міського конкурсу «Малюємо старовинну Вінницю». З картиною під назвою «Дзвони» здобув перше місце серед наймолодших юних митців. Картину малював 5 днів. Каже, без казусів не обійшлось. Акварелі малював. Недовго. І було не дуже тяжко. Її відправили на виставку, і пішов дощ, і вона потекла. Я її, коли перевезли, я її потім ще раз домалював. У конкурсі взяли участь 32 учні мистецьких шкіл міста. Присвячений цей конкурс 655-й річниці з дня заснування нашого рідного міста. Тут є і живопис, тут є і сюжетні роботи, тут і є портретний теж жанр. Тобто дітки працювали, тут є роботи з декоративного прикладного мистецтва, не тільки живописні, є графічні роботи. Представлені роботи виконані у різних жанрах. Учасник конкурсу 10-річний Максим Прокопенко каже, для картини використовував змішану техніку. Це буде на конфіцері. Я їй пояснюю, що наша архітектура Вінниці. Я тут використовував олівці та фломастери. Гран-прі конкурсу здобула картина під назвою «Поспішна втеча» 15-річної Олександри Слободянюк. Тут от показують, коли присвячено 100-річчя Української революції, ось як дійсно ці події відбувалися, як люди тікали із-за цього, що там білогвардійці. Загалом учасників конкурсу обирали у трьох вікових категоріях, в кожній по 3 переможці. Усі отримали грамоти й приладдя для майбутніх картин. Вікторія Гетьман, Володимир Черніков. Новини. Водія вантажівки «Івеко» штрафували за розлитий бетон. Він розсипав суміш по вулиці Київській та поїхав собі далі, повідомляють у патрульній поліції області. Поліціянти розшукали транспортний засіб на вулиці Гонте та склали протокол за пошкодження автомобільної дороги, виписали штраф за адміністративне правопорушення. За 18 мільйонів 150 тисяч гривень у Вінниці побудують ще один футбольний стадіон. Підготовчі роботи вже розпочалися на території Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу. Нова спортивна споруда матиме футбольне поле зі штучним покриттям, глядацькі трибуни, табло, систему освітлення та літні душові. І до новин спорту. Вінницькі велосипедисти здобули нагороди на чемпіонаті України у Львові. Медаль вищого ґатунку на рахунку Андрія Чернявського. Спілкувалися зі спортсменом наші кореспонденти. Андрію Чернявському 21 рік. Він майстер спорту міжнародного класу. На чемпіонаті України у Львові переміг у гонці на випередження. У Вінниці немає трекової арени, тому до змагань готуються на шосе. Перед початком кожного тренування приводить до ладу велосипед. Пояснює, для нього це такий же ритуал, як для десантника укладання парашута. Збірка велосипеду, приготування техніки до старту. Я стараюся якесь приготування внести в свої сили, тому що воно надає мені якоїсь впевненості до виходу на старт, тому що велоспорт є дуже небезпечним спортом. І
я вже зазнав дуже багато падінь, які закінчувались плачевно. Андрій Чернявський у велоспорті 12 років. Каже, на відміну від міжнародних стартів на чемпіонатах країни, противником на шляху до перемоги стає львівський трек. До львівського треку завжди приходиться привикати. Перший раз ти приїхав чи сотий раз ти приїхав. По-перше, в нас наклін віража сильніший і крутіший, ніж на Європі. Наш трек вужчий, ніж на європейський трек. І саме полотно дерев'яне, воно набагато гірше, ніж в Європі. Бронзовим призером національної першості також став 17-річний вінничанин Дмитро Бартюк. Велоспортом займається 6 років. Тренується в одній групі з Андрієм. Він для мене не конкурент, він більше прем'єр. Він вже майстер спорту міжнародного класу, я поки що тільки майстер спорту. У нас зараз різні категорії. Ну, їздимо вже в місті, гонки їздимо в місті. Тобто, іноді можемо допомогти, якщо що. У Львові збірна Вінницької області посіла 4 місце. Тренер збірної Василь Пастернак вважає Андрія Чернявського лідером команди. Він був рекордсменом України. Він був 6-м на чемпіонаті світу. Ну і зараз, в принципі, теж такі високі досягнення. Стараємося, щоб попасти кудись на етапи Кубка світу і потім на чемпіонат світу. Наприкінці жовтня вінницькі велосипедисти знову поїдуть у Львів на заключний етап національної першості. Андрій Чернявський у разі перемоги потрапить до складу національної збірної. Артур Колесник, Вадим Наумчак, новини. На цьому все. Дякую, що були з нами. Я ж прощаюся і бажаю вдалого дня.